родини вітамінки дослідили, що якщо зранку на ранковій зарядці збирається уся родина, і мама, і тато, і дитина, а дитина шкільного віку і ходить до 4 класу, це ознака того, що у Тернополі школярі будуть робити свої перші кроки. У спортивних, цікавих, емоційних змаганнях – перші кроки! Змагання не прості, а класні. Тобто школярі усім класам тренуються, готуються, а потім змагаються. Спочатку у своїх школах, а потім у фіналі. Запрошуємо на фінальні змагання «Перші кроки». Тут у залі багатенько. Школярів вже не маленьких, дружних та дужих, до спорту небайдужих. Тут завзяті дітлахи, змагаються залюбки. Гру розпочинають кроком руш, рушають. Коли усі здорові, нам відомо, це чудово. Можу розказати, як здоровим стати. Є один рецепт у світі, він усім підходить дітям. Якщо будеш спорт любити, зможеш років 100 прожити. Для початку по порядку. Класом зробимо зарядку. Раз-два, раз-два. Допоможуть нам слова. Руки вправні, ноги дужі. З фізкультурою ми дружим. Руки вгору, руки в боки, вліво, вправо, стрибки, скоки. Зупинились, усміхнулись, навкруг себе повернулись. Для ранкової зарядки вистачить 20 хвилин. За цей час встигне проснутися не тільки тіло людини, а і її мозок. Придумали ранкову зарядку або ранкову гімнастику винахідники Олімпійських ігор, давні греки. І сьогодні ранкова зарядка актуальна для всіх, хто турбується про своє здоров'я. Існує багато комплексів ранкової зарядки. Для найменших, для школярів, для дорослих та літніх людей. Мета зарядки не тренування, а саме загартування, зміцнення організму. Просинаємось, робимо зарядку і заряджаємось як акумулятори. Радістю, гарним настроєм, позитивом. А ще згадуємо, де в нас м'язи шиї, спини, рук, ніг, попереку, живота, суглоби та зв'язки. Не забуваємо вмикати музику та приймати душ. Саме так гарантується гарний початок дня. Щоб здоровим, сильним бути, треба вам про сум забути. Спортом будемо займатись і частіше усміхатись. Бо усміхнена людина – це здоров'я половина. А щоб дух здоровий мати, треба добрим в світі стати. Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Радість б'ється в нім щоднини, це ж чудово для родини. Не відразу все дається, позмагатись доведеться. Ось відмінна вже картинка, всі як та гнучка пружинка. Чекає естафета найкращих атлетів. Адже спритним треба бути, щоб перемогу здобути. У спортивному залі, як кажуть, яблуку не було куди впасти. 8 команд. 200 школярів-четвертокласників, команди 24-ї, 7-ї, 23-ї, 3-ї, 27-ї та 26-ї школи, школярі зі школи-ліцею номер 6, а також команда Тернопільської спеціалізованої загальноосвітньої школи першого ступеня повного дня з поглибленим вивченням іноземних мов, зустрілись усі разом на фінальних змаганнях «Перші кроки». Для допитливих питання – скільки раз команді треба стати переможцем, щоб потрапити у фінал, якщо змагання проходять у 3 етапи? Перший етап – змагання у кожній школі серед учнів 4-х класів. Другий – змагання на масиві Східний, Центр, Сонячний та Дружба. Та третій етап – саме фінальні змагання. Давайте пошукаємо відповідь разом. Перший раз клас має стати переможцем у школі, другий – у своєму масиві, а в третій, можливо, стати фіналістом. Саме тому змагання викликають стільки емоцій. Адже тут дійсно найспритніші, дружні та найсильніші школярі нашого міста. Цікаво, а що розкажуть про свою участь у змаганнях самі учасники? Тому що ми робимо всякі конкурси і надіємося на перемогу. Змагатися і перемагати. Ми знали, що не кожного виходить, але ми старалися, щоб виграти. Ходили після уроків, навіть якщо часу не було, ми все одно старалися більше уваги
уваги приділяти цьому змаганню. Подобається вам брати участь у змаганнях? Так! Дітей підтримав Національний олімпійський комітет України. Серед уболівальників були і справжні чемпіони – велоспорту, біатлону, пауерліфтингу. А найголовніший організатор – директор Тернопільського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Володимир Ванджура пам'ятає кожне змагання перші кроки. Загалом у нас прийняло участь 820 учнів. Ці змагання проводимо ми вже 8-й рік поспіль. Відрізняються вони з тим, що ми починали з першого разу, дуже сильно, тому що рівень фізичної підготовки дітей у 4-х класах виріс значним. По-перше, приємно те, що вже є така інформація, що діти готуються буквально з 3-го класу, не чекаючи тих змагань, тому що якщо розібратися, з вересня по листопад 3 місяці вони не встигнуть. А ви побачите в дальнішому, наскільки техніка висока у дітей. По-перше, ми мали на меті не видумувати якісь вправи, які не пов'язані з шкільною програмою. Тут повністю шкільна програма. І приємно те, що діти вже, ті, що закінчили, перший раз виступили 8 років назад, приходять до нас, вспоминають і кажуть, що це їм допомогло в виборі їх майбутньої спортивної напрямку. Сьогодні це фінал, значить, по 2 школи з мікрорайонів, всього 8 шкіл. Ну, орієнтовно біля 200 дітей. Тому що у нас перша вправа – це ранкова зарядка, яка приймає участь весь клас. А вже безпосередньо вправи естафети – це 5 хлопчиків, 5 дівчаток. Ми розуміємо, що не всі в такій хорошій спортивній формі і не всіх дозволяє здоров'я. Але емоцій тут море. В першу чергу ранкова зарядка. Вони, я знаю по інформації, і батьків вранці заставляють робити зарядку разом з ними, для того, щоб це було чітко, конкретно і красиво. У цьогорічних змаганнях прийняло участь 820 учнів. І так щороку. Уявляєте, за 8 років змагання зібрало навколо себе біля 8 000 школярів. Усі наступні учасники відрізняються все вищим рівнем підготовки. Діти готуються вже починаючи з 3-го класу. А що це означає? Що усі школярі початкової школи готують свою особливу ранкову зарядку. І, напевно, так звикають до неї, що робитимуть її щоранку. І в 5-му, і в 6-му, і в 7-му. І так до кінця школи. От які корисні ці перші кроки. Хоча змагання тривають тільки 2,5 години, встигають показати свою вправність всі. Спочатку виконують зарядку 7 класом, а потім команди по 10 чоловік. 5 хлопців та 5 дівчат змагаються за звання фіналіста. Естафети біг з мійкою, естафети зі скакалкою, баскетбол, ведення м'яча та боулінг змінюють одна одну. Побажаємо цим чудовим дітям успішних стартів завжди. А усім учасникам змагань від першого до фінального етапу телевітамінки дарують спортивний мультфільм, який створили діти студії «Щасливе дитятко» про Олімпійські ігри від країни до країни. Олімпійські ігри – це дуже красива і древня традиція. Ее придумали древние греки. Они были умные и очень сильные. Греки считали, что человек по своей природе герой, а герои должны совершать подвиги. И подвиги бывают не только сражения. Герой должен уметь быстрее всех пробежать, выше всех прыгнуть или дальше метнуть копье. Чтобы дать героям проявить себя, и стали проводить игры. А девиз «быстрее, выше, сильнее» придумали потом. Первые олимпийские чемпионы жили в Греции, а там очень тепло, поэтому все виды спорта там были летние. И первые современные олимпиады тоже были летние. Но лыжники и конькобежцы стали обижаться, что не могут принимать участие в олимпийских играх. И с 1924 года стали отдельно проводиться зимние олимпийские игры для снежных видов спорта. А еще вот уже 40 лет почти одновременно с зимними олимпийскими проводятся еще и зимние паралимпийские игры. В них принимают участие настоящие герои, люди с инвалидностью, которые своим примером показывают, что возможности у человека не ограничены. Зимние олимпиады принимали у себя еще 10 стран. 4-жды это были США, 3-жды Франция, 2-жды Норвегия, Япония, Австрия, Швейцария, Италия, Канада,
и по одному разу Германия и Югославия. Сейчас мы немного расскажем вам об этих странах. Салю, я Ситхон. А это Пентон, мой любимый город во Франции. Тут так много солнца, что созревает по 4 урожая лимонов в год. Я приглашаю вас на цитрусовый фестиваль Пентон. Здесь вы увидите всю Францию, как она есть. Франция подобна женщине. Такая красивая. Такая гордая. Такая простая. Такая чувственная. Она прекрасна. Сторона мечты. Испорта. Должен вам признаться, я влюблен в нее. La France, mon amour. О, привет! А ты кто? Белоголовый орлан. Сова. Смотри, это статуя свободы. Главный символ Америки. Ой, а где-то я этих видела. Так это же самые известные наши президенты. Я знаю. Здесь мультики снимают. Правильно. А все американцы умеют скакать на лошадях? Ковбой делают это лучше всех. Что-то я проголодалась. А у вас тоже есть Макдональдс? Вообще-то, Макдональдс изобрели американцы. Все, отсняли? Ну ладно, Action. Давай. Меня зовут Йонас, и скоро я буду дома. Я так люблю свою страну. Страну снежных гор, густых лесов, красивейших озер. Мои предки жили в этих горах с незапамятных времен. Это мой прадед Клаус. Во всей нашей округе он был лучшим охотником. Да, а это мой дед Ханс. Он быстрее всех мог добежать до соседней деревни на лыжах. Я тоже люблю эти склоны. Думаю, деду и прадеду понравился бы мой любимый вид спорта. Биатлон. Auf Wiedersehen! Страна восходящего солнца – самая загадочная страна. Там до сих пор есть император, символ солнца – желтая хоризонтель. С давних пор она стала печатью императора. Японцы тщательно берегут свою традицию. Особенно традицию любования природы. Каждый год здесь справляют праздник цветения сакуры. Только в Японии умеют писать самые короткие и самые красивые стихи хоку. В хижине весна, будто бы нет ничего в ней, и все вроде бы есть. Меня зовут Илонаак. Мое имя означает «друг». Давайте дружить. Давай! Вы хотите побывать в Канаде? Да! Зеленый цвет, наверное, это лес. Ты права. А синий цвет? Океан. Что тогда означает голубой? Канадские скалистые горы. Ну а желтый? Лучи восходящего солнца. Знаю. Это цвет кленового листа на канадском флаге. Welcome to Canada. Мы всем классом прилетели в Швейцарию. Нас встретил медведь по имени Финн. Его семья живет в городе Берн. Мы сели на ледяной экспресс. В Швейцарии много старых замков. Очень красивых озер. Мы видели настоящих пастухов. Они едят только фондю и шоколад. Везет же некоторым. Горы в Швейцарии прямо как у нас дома. Мы поднялись так высоко, что даже замерзли. На горе Пилатус никогда не тает снег. Италия – очень древняя страна. Раньше говорили, все дороги ведут в Рим. Древний Рим дал нам римские цифры и латинский алфавит.
Здесь иногда просыпаются древние вулканы. Несмотря на их извержения, войны и землетрясения, многие древние памятники сохранились до наших дней. Итальянцы любят гостей и знают толк в угощениях. Это они придумали макароны, пасту, изобрели конусообразное мороженое и приготовили первую в мире пиццу. Во всем мире ценят итальянскую моду и дизайн. Белая лилия – символ этой страны. У нас, югославов, одна родина, но две климатические зоны, два алфавита, три религии. Наши книги написаны на четырех языках. Меня зовут Никола Тесла. Я физик. Я покажу вам свою Югославию. Австрия – это Альпы. Здесь, высоко в горах, растут удивительные цветы. Эдельвейс – это символ страны. Альпийские коровы дают много молока. Из него делают лучший молочный шоколад. Австрийцы очень веселые. Любят петь и танцевать. Национальный костюм – это модно. Его носят даже в современном городе. Вена – столица Австрии. И классическая музыка. Она помнит Гайдна и Моцарта, Бетховена и Брамса, Шуберта и Штрауса. Здесь до сих пор дают настоящие балы. А какой бал без венского вальса? Послушайте сказки венского леса. Что это? Волшебное окно. Да ладно, может, не пойдем туда? Ну давай, хоть одним глазком заглянем. Да, красиво. Это знаменитые норвежские фьорды. Удивительные морские заливы со скалистыми берегами. Не умничай. Смотри, боевой корабль. Вот бы на таком корабле поплавать. Смотри, там рыба. Норвежская селедка. Самая вкусная в мире. Здорово!